Регіональні пісні, записані учасниками етнолабораторії «Баба Єлька», лунають на вулицях Кропивницького. Карапет, полька, гречаники – цим та іншим танцям навчали перехожих. Їх основні рухи учасники проєкту «Баба Єлька» розучили здебільшого у селі Копенкувати, що на Кіровоградщині. Таким чином ми і показуємо, нагадуємо, за що саме воюють наші військові. За нашу ідентичність, за те, що ми українці, за нашу традицію. У такий спосіб учасники етнолабораторії долучилися до проєкту «Творчі волонтери». Завдяки виступам на вулицях міста їм уже вдалося придбати і відправити 2 автомобіля для ЗСУ. Тепер збирають на прилади нічного бачення. Творчі люди, в принципі, своїм талантом кожна людина може підтримати ЗСУ, збираючи кошти, показуючи свій талант. І, грубо кажучи, заробляючи на підтримку наших військовослужбовців і армії. При відкритті майданчику МИР-2.0 було заявлено, що потрібно 315 тисяч, зібрали близько 70 тисяч. І зараз намагаємося добити цю суму для того, щоб все ж таки придбати всі необхідні речі, предмети для наших військовослужбовців. Протягом дня волонтери зібрали близько 12 тисяч гривень, але збір коштів триває, тож просять містян долучатися. Усі кошти передадуть волонтерам Кропхабу. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.